Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо щодо оригінальної упаковки від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду. В даному випадку це капуста «Арівіст». Назва культури, кількість насіння в упаковці та те, що насіння оброблене. З іншої сторони упаковки зазначений також номер партії, дата пакування, кінцевий термін придатності, назва культури, кількість насіння в упаковці, фракція, те, що насіння відповідає нормам ДСТУ та детальна інформація щодо того, чим оброблене насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.